30 мільйонів гривень на ремонти. В міськраді Дніпра оголосили список ОСББ і ЖБК, які потрапили до програми співфінансування на 2021 рік. Серед 400 заявок свій шанс отримали менше половини учасників. Мешканці цих будинків вже цьогоріч розпочнуть розв'язувати комунальні проблеми. В мерії кажуть, якщо раніше більшість обирала заміну електромереж, налагодження комунікацій, водопостачання, то зараз пріоритети змінились. Нагальною проблемою стає утеплення фасадів та впорядкування під'їздів. В программе по софинансированию мы практически 55-летний дом привели надлежащее полностью состояние. Цього року всі будуть проходити або відкриті торги, або спрощену закупівлю. І ми думаємо, що десь близько мільйона гривень буде просто зекономлено за рахунок системи ProZorro.